Люди витримали, не витримав бетон. Пам'ять оборонців Донецького аеропорту вшановують в Україні. БТРи на вулицях та масштабні обшуки. У Херсоні триває спеціальна операція силовиків. Та Лівія скоротила експорт нафти. Найбільше родовище в країні припинило видобуток. Головні події дня, що минає, оглядаємо у випуску новин у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. І одразу до подій на фронті. Напруженою залишається ситуація на Луганському напрямі. Зранку російські окупанти вже 4 рази атакували українських захисників. Гаряче було поблизу Травневого, Луганського та Оріхового. Уже вдень поблизу останнього бойовики обстріляли наші позиції зі 120-міліметрових мінометів. І практично по всій лінії фронту останніми днями активізувалися снайпери противника. Лише минулого тижня від їхніх куль загинули 3 армійців. На передових позиціях під Авдіївкою побував Руслан Смещук. Сотні метрів промерзлих окопів, навкруги залишки мін та снарядів до ворожих укріплень звідсіля кілька сотень метрів. Передові позиції за Авдіївкою. Зараз тут стоїть повна тиша, але цей стан оманливий, адже найголовніша загроза тут – вогонь ворожих снайперів. Тож смертельний постріл може пролунати у будь-яку мить. Нам показують бійницю, де нещодавно ворожий снайпер убив українського військового. Зазвичай снайпери найманців діють під прикриттям кулеметників. Снайпери працюють, причому дуже точно, і б'ють, ну, навіть не наші, може, ми десь там голову чи-то там висовуємо, ну, там манекена, ложать хорошо, метко дуже. І працюють. ДШК їхні починають. Вони нас провоцирують, ну і потім починає працювати снайпер. Тому відкриті ділянки тут долають бігом. Звісно, це може не врятувати від досвідченого снайпера, але шанси дістати кулеметну чи автоматну кулю все ж таки зменшуються, бо періодично тут із простої стрілецької зброї гатять. Стріляють з пулемета, стрілкового, ні більше, ні менше. Гранати бувають кидають, РПГ. Раптово лунає чи то постріл, чи то вибух. Цього разу, як тут кажуть, не по нас. Віжу сіру зону. Орієнтири, де вони можуть знаходитися. Позиції їхні. Це далеко було. Крім того, час від часу ворожі диверсанти намагаються підійти якно ближче, а якщо пощастить, взагалі потрапити до армійських окопів. Нещодавно наші солдати відбили таку спробу. Там була попитка прорватися до РГ. З железки. Було атаку відсічено, вийшли вони назад. А як вони діли під час цього прориву? Ну, ми наблюдали, замітили у теплік, замітили тепло, дали їм відсіч, і вони вийшли назад. Скільки їх було там? 4 чоловіки. Вони йшли двома групами. Перші 2 чоловіка і ззаді 2 чоловіки. А ще українські бійці періодично чують ворожий танк, а це заборонене озброєння. Екіпаж панцерника час від часу заводить двигун машини, проте у бойових діях супротивник його поки що не застосовує. З Донецької області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». Українських воїнів, полеглих у боях за Донецький аеропорт, вшановують в Україні. 20 січня 2015 року завершилася героїчна оборона литовища, що тривала 242 дні. Цього дня російські окупанти підірвали напівзруйнований термінал. Стіни накрили останніх захисників ДАПа. Тієї доби загинули 58 наших героїв. І загалом за час оборони литовища життя поклали щонайменше 109 українських захисників. Сьогодні у Міністерстві оборони відбулися жалобні заходи, зібралися родичі та побратими загиблих кіборгів. Пам'ятні молебни пройшли сьогодні у багатьох містах по всій країні, а в аеропортах Києва, Дніпра, Харкова, Запоріжжя та Львова військові оркестри виконали твори, які нагадали героїчну оборону, коли витримали люди, але не витримав бетон. У Львівському міжнародному аеропорту військовий оркестр виконав твори сучасних українських композиторів. З метою вшанування їх пам'яті загиблих, а також живих, які віддали найбільше, що є в людини, це своє життя,
за незалежність держави. Із Львівщини Донецький аеропорт захищали понад 50 військовослужбовців. Шестеро з них не повернулися додому. Їх пам'ять шанували молитвою на полі почесних поховань Личаківського кладовища. Війна триває, але Донецький аеропорт, Донецьке Литовище, герої, захисники своїм прикладом надихають теперішніх наших воїнів. Молилися за полеглих кіборгів і у Чернівцях. Більше сотні містян прийшли зі свічками в руках, щоб віддати шану захисникам України. Закликаю сьогодні всіх вас постійно творити в пам'яті, зберігати в серці і в розумі те, що для нас вони зробили. Буковина має 4 полеглих кіборги. Це Кушнір Юрій, це Бузенко Володимир, це Боднарюк Олександр і Мельник В'ячеслав. Ми кожного з них пам'ятаємо, кожному з них дякуємо. В аеропорту Дніпра військовий оркестр виконав композицію «Дзвони війни». Для цього музиканти власноруч виготовили унікальний інструмент з гільзи 152-го калібру. Колокола, вони розпространені ще на флоті. Вже п'ятий рік поспіль концерти реквіями влаштовують в аеропортах Дніпра, Харкова, Києва, Запоріжжя, щоб українці пам'ятали про подвиг героїв. Щоб більшість населення, більше населення пам'ятали, не забували героїчну оборону аеропорту та якомога більше людей розуміли, що війна не закінчується. У Миколаєві подвиг захисників Донецького аеропорту вшанували безпосередні учасники тих подій. Ігор служив у 93-й бригаді. Нас прорвало кіборгами, бо нам все время вони кричали, що коли у вас вже батарейки поки посідають. Там. Росіян кричали? Да. Коли вас, каже, кібори, коли вас вже батарейки, каже, посідають. І так ми залишилися кіборами. Завершилися пам'ятні заходи покладанням квітів до меморіалу загиблим військовослужбовцям операції Об'єднаних сил. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал Інтер. Оборонці Донецького аеропорту дали потужний імпульс українцям саме в той момент, коли вони цього потребували. Під запеклим ворожим вогнем ці люди вистояли майже 8 місяців. Частина з них назавжди залишилася в нашій пам'яті. І сторінки героїчної оборони ДАПО нагадаємо далі. За витримку та стійкість вороги нарекли їх над людьми. Кіборгами. І це слово вже стало символом цілої сторінки сучасної української історії, яка присвячена захисникам Донецького аеропорту. Кажу, стріляють постійно, переривів не буває. От і зараз ви чуєте. От, а так, да, бачите. Побачили, коротше, що ми вийшли і стали міни класти сюди. Бої за Литовище розпочалися 26 травня 2014-го. Цього дня група російських найманців із другої спроби зайняла частину будівель аеропорту. Бойовики вимагали від українських військових, які перебували у старому терміналі, скласти зброю та здатися. Натомість наші спецпризначенці за підтримки бойової авіації завдали удару по терористах. Та ефективно було вбито близько півсотні бойовиків, ще кілька десятків поранені. Українські підрозділи закріпилися в районі ДАПУ. Певний час становище поблизу аеропорту було відносно спокійним. Штурмувати стратегічний об'єкт російські окупанти почали після укладення Мінських угод у вересні 2014-го. Ці унікальні кадри оборони Литовища зняв оператор новин Інтера Сергій Дубінін. В атаках на аеропорт неодноразово брали участь спецпідрозділи російських військ. Та усі спроби розбити українську оборону зазнавали краху. З великими втратами ворог щоразу відступив. Упав. Загиблі й поранені були й серед армійців. На той момент аеропорт Донецьк вже став символом незламності українського війська. Права нога, ліва! Мама, папа, сестричка, привіт! Я скоро буду вдома. Вкрай запеклі бої за Литовище почалися у січні 2015-го. 13 січня після кількамісячних обстрілів була зруйнована диспетчерська вежа, де майорів український прапор. Командування російсько-окупаційних військ пропонувало кіборгам мирно відійти з аеропорту. Втім, на жодні пропозиції й ультиматуми супротивника захисники об'єкту не погодились. Українська армія потужно відповідала на спроби штурму. Їй
вдалося відвоювати частину територій. 18 січня ворог починає поступово підривати бетонні опори терміналів Донецького литовища. 20 січня 2015-го бойовики підірвали новий термінал ДАПу. Внаслідок підриву загинули 58 його захисників. Лише після цього кіборги, яким пощастило вижити, залишили об'єкт. Донецький аеропорт, споруджений за 2 роки до трагічних подій, перетворився на руїни. Втім, люди вистояли, не витримав бетон. Ігор Левонок, Руслан Смещук, Сергій Дубінін. Новини, телеканал «Інтер». Продовжуємо випуск. Україна хоче посилити діяльність спеціальної моніторингової місії ОБСЄ на Донбасі. Про це заявив міністр закордонних справ Вадим Пристайко в ході зустрічі з чинним головою ОБСЄ прем'єр-міністром Албанії Еді Рамою. Той почав свій перший робочий візит уранці очільника організації саме з України. Сторони обговорили дотримання мінських угод і почастішення ворожих обстрілів українських позицій на Донбасі. Дійшли згоди, що місію ОБСЄ у прифронтовій зоні необхідно посилити. Еді Рама вже завтра планує поїхати на Донбас, щоб на місці ознайомитися з безпековою і гуманітарною ситуацією, яка там склалася. Що стосується мінського процесу і обстрілу збільшення, безумовно, ми стурбовані цим. Ми маємо посилити місію ОБСЄ. Це стосується їх мандату, перебування 24 години на добу, технічних можливостей для того, щоб фіксувати ці дані і вимагати виконання. Я поділяю думку пана міністра про необхідність зміцнити цю місію, а також усіляко підтримую її, насамперед за рахунок солідного і належного бюджету. Також потрібно створити усі умови, щоб спеціальна моніторингова місія не лише продовжила відігравати свою роль, але й зміцнила та розширила свої функції. З офіційними вибаченнями за збитий літак міжнародних авіаліній України 8 січня під Тегераном до Києва прибув міністр інфраструктури та доріг Ірану Мохаммад Ісламі. Про це повідомив глава МЗС Вадим Пристайко. За його словами, з представником іранського уряду українська сторона планує обговорити питання передачі бортових самописців збитого Боїнга. Українці вимагатимуть створення групи, яка буде спільно працювати в Ірані. Торкнуться і питання виплати компенсації сім'ям загиблих в авіакатастрофі. Їх, зокрема, має надати і іранська сторона. Станом на сьогодні ведеться обговорення, є підстави, в принципі, іранської сторони, в першу чергу, доступитись до даних, які є в скриньках. Ми все ж таки вимагаємо, щоб ці скриньки були передані нам. І ми вважаємо, що це для іранської сторони теж буде свідченням їх готовності до відкритого діалогу і продемонструвати, що вони хочуть чіткого, чесного розслідування цього, незаангажованого розслідування цієї трагедії. Ідемо далі. БТРи у середмісті, на вулицях військові зі зброєю. У Херсоні зранку триває спецоперація силовиків. Спільно працюють СБУ, Генеральна прокуратура, Нацгвардія та поліція. Ну, крім того, десятки обшуків відбуваються в області. Що ж сталося, з'ясовували наші кореспонденти. В Херсон від самого ранку звезли спецтехніку. Місцеві перелякано постять у соцмережах фото з озброєними військовими на вулицях. БТРи охороняють виїзди. Їх можна побачити в різних районах міста. Стоїть танк возле горісполкому. Мені страшно стало. Мені просто якби асоціація танк, це воєнні дії. Трохи згодом в поліції пояснили, в самому Херсоні та в районах проводять обшуки. Справа стосується групи зловмисників, які вчинили низку насильницьких злочинів та підпалів на Херсонщині. В офісі генпрокурора уточнили, вже повідомлено про підозру керівнику злочинної організації Ігорю Павловському, помічникові колишнього народного депутата України. Це той самий Павловський, якого підозрюють у причетності до нападу на Катерину Гандзюк. У його будинку правоохоронці побували ще зранку. Свідки розповідають, що начебто по обіді чоловіка з інсультом підвезла швидка. Ну, я як був понятий, взяли чоловіка, за що йде, ну, там, по статті якусь. Та стоять, там все по закону, ну, написали, це. Протокол, взяли чоловіка. Ну. А військових багато? Ну, так, да. Багато СБУ, військові там. Друзі Катерини Гандзюк з надією кажуть, за 1,5 року після вбивства робота слідства таки активізувалася. Нещодавно їх знову викликали на допити. І щодо причетності до справи Ігоря Павловського активісти неодноразово повідомляли правоохоронцям. Ну, зіграв організатора цього всього происшествия і прикривав групу Торбіна, які пытались якраз уїхати з нашого міста. Непосередньо в цьому домі, який знаходиться за нами, якраз вони зустрічались в момент, коли сотрудникам СБУ вже стало відомо, що причасна
группа Торбина. Здесь, в этом доме, встречался Москал Унжилей, советник депутата областного совета Ставицкого. Встречався з Павловським, з опером. Зранку загалом провели близько 30 обшуків. В Херсоні та області працювали СБУ та ГПУ. Силовики збирали додаткові докази не лише стосовно убивства Катерини Гандзюк, а й щодо інших справ злочинного угруповання. Артем Антоненко, Марина Михайловська, Олексій Уменський. Новини, телеканал «Інтер», Херсон. І тепер до решти тем. Нормалізація відносин Великої Британії та Росії поки що неможливо. Про це заявив британський прем'єр Борис Джонсон і наголосив, прогресу не буде, допоки Москва не припинить своєї дестабілізаційної діяльності, що становить загрозу для Сполученого Королівства та його союзників. Про розмову між главами двох держав, яка відбулася у кулуарах конференції щодо Лівії у Берліні, поінформувала прес-секретар Бориса Джонсона. Як відреагував Путін на слова британського прем'єра, вона не повідомила. У Лівії закрили найбільше нафтове родовище Ешшарара. Також припинили відвантаження нафти перевалочні нафтові порти. Це може суттєво вдарити по економіці країни, удвічі скоротивши весь лівійський експорт чорного золота. Таким чином Лівія втрачатиме щонайменше 55 мільйонів доларів щодня. За даними місцевих ЗМІ, наказ про закриття портів віддав командувач лівійської національної армії генерал Халіфа Хафтар. 2019 року він веде наступ на Триполі, у якому засідає уряд національної єдності, сформований за підтримки ООН. Загалом громадянська війна триває в Лівії з 2011 року від моменту повалення режиму Муамара Каддафі. Рекордний снігопад накрив канадський острів Ньюфаундленд. На допомогу тамтешним надзвичайникам скерують до 200 військових, два армійських літаки та гелікоптери. Про це заявив міністр оборони Канади Харджіт Саджан. Нині тисячі осель внаслідок негоди залишаються без світла. У деяких районах оголосили надзвичайний стан. У місті Авалон, це на сході Ньюфаундленда, насипало 3-метрові кучугури. Тим часом велика полова буря вирує у східному австралійському штаті Новий Південний Уельс. Вихори піску та пилу піднімалися на висоту 10-го поверху. Швидкість вітру сягала 100 кілометрів за годину. Майже водночас у столиці Австралії Канбері та передмісті міста Мельбурн, приблизно за 300 кілометрів від осередку бурі, випав град завбільшки з яйце. Крижані кулі трощили вікна автівок та ламали гілля дерев. Також синоптики попередили про небезпеку, угрозу південно-східних регіонах країни, раніше спустошених лісовими пожежами. Жертвами вогню тоді стали 29 людей та мільйони тварин. Тисячі сімей залишилися без даху над головою. У Китаї зафіксували вже третю смерть від невідомої форми пневмонії. Загалом на новий вид недуги захворіли понад 200 людей, двоє з них у критичному стані. Спалах зафіксували на початку січня в місті Ухань у східній частині країни. Відтоді кількість випадків зараження зростає. Відомо, що збудник інфекції – коронавірус, який вражає легені. Китайські науковці ще не з'ясували, як він передається, не відкидають і того варіанту, що повітряно-крапельним шляхом. Тепер лікарі намагаються не допустити поширення хвороби по всій країні. У деяких містах, на вокзалах і автостанціях вже встановили автоматичні термометри, аби вчасно виявляти людей з підвищеною температурою. Заборону на одноразовий пластик запровадить КНР. Цю країну, нагадаю, вважають одним із найбільших світових забрудників довкілля. План з екологізації КНР хочуть втілити за 5 років. До кінця 2020-го пластикові пакети зникнуть із супермаркетів та торгових центрів у великих містах Китаю. А вже за 2 роки обмеження торкнуться електронної торгівлі та експрес-доставок. Фінальний етап з екологізації – 2025 рік. Тоді в країні створять підприємства для розподілу, переробки та утилізації пластикових відходів. Врятувати французьке вино, а точніше його продажі, у Сполучених Штатах спробує цього тижня французький міністр економіки. Він хоче владнати суперечку зі Сполученими Штатами щодо оподаткування цифрових компаній, яка обернулася численними загрозами для французьких продуктів. Про що ж мова, пояснить Олена Абрамович.
Про намір запровадити оподаткування електронного бізнесу французький уряд оголосив ще рік тому. І вже минулої осені запровадив 3% збір з усіх підприємств з глобальним доходом понад 750 мільйонів євро, які заробляють щонайменше 25 мільйонів саме у Франції. Це мало торкнутися у першу чергу американських технологічних гігантів, таких як Amazon, Facebook та Google, що істотно загострило стосунки між Вашингтоном та Парижем. Це не можна розглядати як боротьбу між Францією та США чи між Європою та США. Це битва за запровадження справедливого оподаткування інтернет-бізнесу. Ніхто не розуміє, чому підприємства, які заробляють найбільше прибутків просто завдяки тому, що вони не присутні фізично, платять найменше податків. Ці аргументи французький міністр економіки озвучив сьогодні, після того, як провів вихідні у телефонних перемовинах з американськими колегами. Справа в тому, що президент США Дональд Трамп обіцяв запровадити мито на французькі вина і ряд інших товарів, якщо Париж не відмовиться від своїх нововведень. Досягти остаточного компромісу сторони будуть намагатися під час форуму у Давосі. Ми готові зробити крок на зустріч Сполученим Штатам, і ми вже запровадили певну кількість заходів. Ми сподіваємося, що рішення буде досягнуте до середини. Я не приховуватиму від вас, що це дуже важко. Це одні з найскладніших переговорів, які я проводив, і ми далекі від перемоги. Змусити інтернет-гігантів платити податки намагається не лише Франція. Схоже, нововведення запровадили італійці. Шукає спільне рішення цієї проблеми для всього Євросоюзу і Брюссель. Оподаткування таких компаній – це питання, яке турбує не лише Францію, але й багато інших країн у світі, та, зокрема, в Європі. Це дискусія, яка триває. І від імені цих країн та Брюсселя я можу сказати, що ми вважаємо цілком легітимним введення податку для усіх компаній такого типу. Перші напрацювання Єврокомісія вже зробила і наразі чекає рішення від Організації економічного співробітництва та розвитку. Якщо в рамках цієї спілки не буде підписано угоди, Брюссель обіцяє ввести єдиний податок для цифрових гігантів на рівні усього ЄС. Олена Абрамович, Олексій Шматов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Мовчазні барабани і розумні гітари. В американському Анахаймі, це у Каліфорнії, стартувала одна з найбільших у світі виставок музичних інструментів. Як же поєдналися традиційна майстерність та сучасні технології, дивімося далі. Приїхав до Штатів зі Швеції. Його батько і дід усе життя виготовляли музичні інструменти. Ерік тепер осучаснює сімейну справу, демонструє свій винахід – цифрову губну гармоніку. Сенсори реагують на рух повітря під час вдоху і видоху, перетворюють їх на цифрові повідомлення і передають на синтезатор, який і відтворює звук. Синтезатор може бути і залізним, і у вигляді додатку на телефоні чи програми в комп'ютері. Особлива ця гармоніка тим, що мелодією музикант може ні з ким не ділитися, слухати звук через навушники. Я люблю грати на звичайній гармоніці, але вона дуже гучна. А в мене дружина, діти, сварливі сусіди. Тож я вирішив сконструювати такий прилад, щоб можна було грати в навушниках і нікому не заважати. А це вже перша у світі розумна укулеле, за словами її винахідника. Міні-гітара сама підказує музикантові, які лади затискати. Це інтерактивна система для людей, які все життя хотіли навчитися грати на укулеле, без особливих зусиль. Через Bluetooth інструмент під'єднується до мобільного додатку. Програма показує, як брати акорди і грати боєм. Відбивати ритм на ударній установці з 10 інструментів і не гнівити сусідів. Американські музиканти хизуються останньою версією своїх віртуальних барабанів. Це набір сенсорів вартістю $100. І грати теж можна в наушниках. Палички змінюють колір залежно від того, по якій частині ударної установки вдаряєш. Якщо по робочому барабану, то колір блакитний. Якщо по тарілках, то зеленуватий. Якщо по долівковому том-тому, то червоний. Те ж саме і на ногах. Датчики підсвічуються, коли натискаєш на педалі. Хоча чимало експонатів на виставці цікаві для простих смертних, це закрита подія. Потрапляють сюди акули музичного ринку, профільні журналісти і спеціально запрошені гості. Побувати на шоу мріють музиканти з усього світу, адже виставка задає тон майбутньому всієї індустрії. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер».
І ще про технології. SpaceX успішно випробувала аварійний порятунок екіпажу. Корабель Crew Dragon на висоту 20 кілометрів вивела ракета-носій Falcon 9. На борту перебували манекени астронавтів із датчиками. Ті відстежували їхнє, так би мовити, самопочуття. За півтори хвилини польоту в ракети за сценарієм відмовили двигуни, і тоді капсула з астронавтами відокремилася і приводнилася неподалік узбережжя Флориди. Після цього випробування Crew Dragon має вже отримати дозвіл на політ до МКС вже зі справжніми астронавтами на борту. І це всі повідомлення випуску. Не забувайте, що рівно о 20-й на вас чекатимуть подробиці. Не пропустіть, а ми з вами побачимося завтра о 18:40 в цій студії. На все добре.